На мальовничих нивах часу та природи, де кожен камінець має свою власну історію, розквітає найчастіше джерельце, місцевою назвою бабулька, яке спокійно мурчить свою мелодію серед вапнякових відслонень. Вода з джерела збирається у бетонний збірник, накритий плитами червоного пісковику. Витік води з джерела становить близько 200 грам на секунду. Зі збірника вода граційно впадає у дерев'яне корито. Свідок минулих років, коли домашні тварини, що паслися на схилах, дегустували її чистоту. Тут, у цій природній арені, бризги крапель радісно кружляють у танці світла та води. Тепер, ніби розсипаний бісер, вода стікає мимо корита і струмочком спішить до давнього русла річки Джури. Уздовж цього благодатного потоку за віки виросли травертинові скельні відходи карбонатів, обійняті ніжним мохом, нагадуючи про вічні обійми природи навколо нас.